10 нових тюльпанових дерев з'явилося на алеї «Герої не вмирають», що на набережній Тернопільського ставу. Її потрібно було оновити, адже 7 дерев, які тут висаджували раніше, знищили вандали. Ще 2 саджанці не прижилися. Висаджуємо нові дерева, вже трошки більші, міцніші. Будемо сподіватися, що вони проживуться і трапляно до них буде ставитися. Допомагають висаджувати нові дерева батьки загиблих у російсько-українській війні героїв. Я сподіваюся, що ці тюльпанові дерева будуть рости, будуть розвиватися, будуть приваблювати своєю красою і мешканців міста Тернополя, і гостей міста. І заодно усі, хто буде проходити повз у цю алею, буде пригадувати, завдяки кому ми маємо можливість спокійно жити, ми маємо можливість складати плани на майбутнє, ми маємо можливість ростити своїх дітей. І маємо можливість планувати, що в нас колись та все буде добре. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять не тільки наших воїнів, ми вшановуємо пам'ять і тих, хто сьогодні і продовжує захищати нас, хто стоїть там на сході. Тюльпанові дерева унікальні для нашого міста. Їх обрали не випадково. Тюльпанове дерево чим цікаве, що народжується тюльпан у цьому дереві, він на зиму деревеніє, а на весну його виштовхує новий тюльпан. І виходить, герої не вмирають. Тому саме тюльпанові дерева ми висаджуємо на цій алеї. Це дуже рідкісні дерева, тому що в Тернополі практично їх немає. Алею «Герої не вмирають» висадили на набережній Тернопільського ставу у 2016 році. Вона є своєрідною пам'яткою про українських захисників, які віддали життя за батьківщину.